Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот з одягом та аксесуарами до Хеллоуіну. У лоті 15 одиниць, 9 костюмів, чоловічі, жіночі та дитячі, та 6 сумочок для цукерок. Чоловічий костюм один у лоті у розмірі L. Жіночих костюмів 6 по розмірах 1L, 3M, 2S та 2 дитячі костюми на 1-2 роки. Та на 4-6 роки для дівчинки. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Вся інформація під відео. Дякую за увагу.